Ветеран Української повстанської армії Іван Джоджик служив під командуванням Омеляна Польового. І хоча з військовим командиром бачився лише раз, цю зустріч запам'ятав назавжди. Дуже була поміркована людина. А докладаємо, що наша сотня, овоч наш сотенний був, готові йти відібрати табор, на танки йти треба було. А він так олівцем до стола стукає і каже: «Я не приказую, не хотів брати на себе, бо йти на танки, то значить жертви будуть тут. Люди будуть гинути». Попри поміркованість, Омелян Польовий з юнацьких років був завзятим активістом. Згадують ті, хто знав його особисто. Тож не дивно, що Омелян Польовий був тричі засуджений. Він був дуже активний, бо навіть він був молодим хлопцем, 16 літ, і вже арештований. Коли на тій могилі зборівській, козацькій, де відсвятковували свято, розумієте, там розповсюджувались листівки, співалися патріотичні пісні, виголошували промову. Він сам написав, розумієте, звернення до молоді патріотичної. Про бойові подвиги командира УПА Омеляна Польового можна дізнатись із сторінок одноіменної книжки, яку презентували у Тернополі. В ній піднято документи з архівної кримінальної справи Омеляна Гіляріовича Польового. Тобто це такий документ, він як факт вже не залишає питань для роздумів. Тобто дуже багато міфів було розсіяно і дуже багато, скажімо, тих самих розмов, які на початку 90-х навколо персони Омеляна Гіляріовича витали, крутилися, зараз ці факти є розсіяні. У книжці чимало описів боїв повстанців військової округи Лисоня, звіти, накази з підписом Омеляна Польового, а також багато світлин. Автор книжки Сергій Волянюк каже, працював переважно з архівними документами і записував спогади. Починаючи роботу над дослідженням військової округи Лисоня, стикнувся з таким проблемою, що в принципі немає ніяких спогадів і немає праць про конкретних осіб, про визначних осіб, які діяли тут на Тернопільщині і впливали на військове життя тут, на нашій території. Ну і коли прийшлося, скажімо так, готувати оцей літопис УПА перед тим, що було, я загорівся ідеєю, щоб зробити таку невеличку книжечку, брошурку, яку я називаю, про Омеляна Польового. Книга «Омелян Польовий Остап» – не суха документалістика, кажуть ті, хто її вже прочитав. І запевняють, що видання буде цікаве широкому колу читачів.